2 березня 2023 року на каналі Орхідеї вдома вийшло перше відео. Тож каналу 3 роки. І в першому відео я вам показував насіннєві коробочки, а також оцих от малят, які тоді були ще у фласках. І, звісно, я обіцяв вам розказати всі етапи розвитку від запилення і до цвітіння орхідей, які у мене народилися саме у моїх домашніх умовах. І ці малята не привезені ні з якої Голландії, ні з Азії, а вони народилися в Україні. Тож, вітаю всіх глядачів каналу Орхідеї вдома, я Станіслав, і сьогодні ви побачите результати моєї 4-річної з хвостиком роботи. І хоча перше цвітіння побачив не я, а деякі інші глядачі, які купили у мене орхідеї приблизно 1,5 роки тому, але ж вони діляться зі мною фото та відео, і я вам можу сьогодні їх показати. Но сьогодні буде мова про первістка, про інші орхідеї буде далі. Тож, оце ви зараз бачите мати, яка винанчила насіннєву коробочку. І далі зараз я вам покажу батька. Мати, як ви вже зрозуміли, це орхідея Дарвін, а батька ось така граціозна квітка, це кам'яна троянда. І поки ви не побачили, що ж потім вийшло, напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви гадаєте, на кого будуть похожі малята. Скажу чесно, що коли я робив запилення, посіви, і навіть тоді, коли я вже починав продавати малят, я ще не знав того, що всі малюки будуть різні. Я гадав, що раз це з одного посіва, одні батьки з одної насіннєвої коробочки, то всі будуть однакові. Але колись я знайшов наукове дослідження вчених, які кажуть, що малюки, які народилися із насіннєвої коробочки, із отого пилу, який у 26 тисяч разів менше, ніж зернятка пшениці, то всі малюки будуть ексклюзивні. Тож, моє вітання всім власникам малечі, які роз'їхалися по всій Україні, мабуть, більше 100 штук, то ви є власниками ексклюзивних орхідей. І первісток, який, до речі, поїхав у місто Львів до пані Алли, яка вибрала саме ось цього малюка, бачите, праворуч, був у розмірі 1,7. І ось, коли вже ми почали відправляти цього малюка, то стикнулися з тим, що були дуже великі морози, була пауза, пані Алла дуже переживала, щоб не заморозити його, а я дуже переживав, щоб не пересушити коріння. Але у час відлиги орхідея була відправлена і дуже швидко доїхала до себе додому. І вже через півроку Алла мені скинула цю орхідею, яка вже стала добротним підлітком, і пані Алла припустила, що взимку, можливо, навіть заквітне. Це мій був перший досвід, і якщо чесно, я не дуже вірив, що так швидко це можливо. Але коли пройшло півроку і пані Алла мені скинула, ось дивіться, яку красу, що ця орхідея випустила квітоніс і на ньому росте аж 10 бутонів. І коли вона ще через деякий час скинула ось таку фото, коли орхідея починає відкриватися, то емоції радощів у мене зашкалювали. І я дуже чекав нового фото, щоб подивитися, що ж вийшло. І через кілька днів я отримав таке фото, і зараз ви подивитесь на цю красуню.
яку природа нагородила величезною губою. І вона, звісно, дуже похожа на бігліб. До речі, напишіть у коментарях вашу думку, так це чи ні. Ну, а коли я побачив той райський куточок, куди попала моя рослинка, то ви зрозумієте, що дійсно, коли за рослинами ось такий гарний догляд і ось такі гарні умови утримування, то, звісно, тоді і рослина почувається дуже гарно. Бо з першого разу виростити 10 бутонів, то золоті руки у пані Алли. Ну, а кому цікаво по часу, скільки ж пройшло, то перша квіточка розквітла 22 січня, а повний розпуск пройшов 22-23 лютого. Тобто цілий місяць орхідея намагалася відкрити всі свої бутони, які наростила за час грудня-січня місяця. А ці неймовірні орхідеї, які ви зараз бачите, це такий райський куточок у зимовий час у місті Львові. Ну а це створіння моїх рук прийшлось перевалювати у трохи більший горщик, бо вона з того переважувала квіти і він починав падати. Дивіться, яка вийшла красуня. З неймовірно великою губою. До речі, яскраво рожевий краб на губі, такі цяточки, і онде жовтий центр. Ймовірно, із предків там були або Phalaenopsis stewartiana, або Schilleriana. І взагалі квітка виглядає дуже гармонійною, такою округлою. І мені так здається, що вона взяла статність від Дарвіна. Але моя думка така, що головне, щоб квіти радували своїх господарів. Тому, мабуть, ми за ними і доглядаємо, щоб потім від них брати приємні враження. А зараз, кому цікаво, я зроблю нарізку із своїх відео, які були на каналі Орхідея вдома, де ви зможете пройти весь оцей шлях від запліднення до квітучої орхідеї не за 4 роки і 5 місяців, а десь за кілька хвилин. Тож поїхали. У природі запиленням займаються мурахи. І ось ці полінії, які я зараз з однієї орхідеї перенесу на іншу, вони у більшості рослин виглядають як звичайний порошок. А ось у орхідей вони, бачите, такі склеєні у спеціальні щільні грудочки, які, як я тільки що назвав, називаються полініями. І вони, бачите, кріпляться на такій липкій ніжці. І за допомогою зараз я зубочистки це роблю, а у природі до мурах, до їхньої спини або до бока приклеюються, і таким чином з однієї орхідеї цей пилок переноситься на інший. І таким чином орхідея гарантує, що 1000 пилкових зерен потраплять на іншу квітку за один раз. А зараз ви вже бачите результат наших запилень. Це насіннєві коробочки. І час, скільки вони визрівають, у різних орхідей по-різному. У мене були випадки, коли на деяких сортах фаленопсисів вони дозрівали за 120 діб, а були випадки, коли було 200 і навіть більше. До речі, я поки що запилював тільки фаленопсиси, бо інших орхідей поки що не маю, хоча дуже хочу придбати якісь інші. А ось що стосовно інших, скажу, що дендробіум ростить 3-5 місяців, котлеї 9-11 місяців, ванди
від 6 до 10 місяців і цимбідіуми від 8 до 10 місяців. Також на швидкість дозрівання впливає температура, освітлення і генетика. І коли сплив час дозрівання, то пора переходити до посіву на поживне середовище. Але для того, щоб посіяти, треба було зварити поживне середовище. І зараз ви бачите рецепт, по якому працюю я. Отже, я беру дистильовану воду. Також може підійти вода, яка покупна з низькою кількістю ppm, або дощова вода. Далі нам потрібні будуть ваги. І ось зараз ті додаткові компоненти. Значить, я беру цукор 10 грам. І далі я буду брати мед, також 10 грам. Але якщо немає у вас меду, то візьміть тоді 20 грам цукру. І зараз хочу скористатися можливістю і відповісти глядачу Сергію, навіщо мед. То скажу так, що мед він містить глюкозу та фруктозу, тобто моносахариди у легкодоступній формі. І це дає зародку орхідеї швидку енергію на старті. Далі додаємо 50 грамів помідорів. І помідори, вони особливо на стадії дозрівання багаті на природні регулятори росту. Тож вони стимулюють поділ клітин. Ну і щоб загустити наше середовище, нам буде потрібен агар-агар. У цьому випадку я застосовую 15 грам. Але бувають випадки, коли я роблю і іншу кількість, навіть буває і 8-9 грам. Тож кожного разу по-різному. Як ви вже зрозуміли із питання, то нам потрібен буде ще потрібне активоване вугілля. Воно це фільтр і стабілізатор. І воно поглинає токсини. Це, мабуть, найголовніша його функція. Далі ми беремо солі, нагадаю, їх 6, вони вже зважені і готові до того, щоб їх розчиняти. І зараз головна задача – гарно розчинити їх, щоб вони повністю розчинилися у нашій дистильованій воді. А зараз я хочу дати кілька порад. Оскільки вугілля абсорбує все підряд, воно може поглинути і частину корисних солей або доданих нами вітамінами. Тому, якщо ми використовуємо вугілля, то концентрацію поживних речовин іноді треба трохи збільшити. Але якщо ви готуєте середовище вперше, то зробіть кілька баночок з вугіллям, а кілька без вугілля. І тоді ви на власні очі побачите, який варіант більше подобається вашому насінню. Ну, а тепер переносимо всі інгредієнти, які ми з вами поважили, до каструлі. Виливаємо усю воду, яку відміряли. І ось прийшов час заміряти pH. Раніше, як ви бачите, я замірював лакмусовою такою стрічкою, але зараз у мене вже є пристрій pH-метр, яким я заміряю більш точніші цифри. А ось подалі дії, які, щоб повисити або понизити pH, завжди йдуть однакові. Я намагаюся використовувати завжди лимон. Тож, це якщо треба понизити pH. Тож, кілька капель лимона дають свою дію і pH понижається. Якщо у вас буде випадок, що pH буде низький і треба його буде повисити, то я зазвичай це роблю звичайною содою.
І ось зараз, мабуть, у всіх виникне питання, які ж показники pH повинні бути. Тож у мене, як і раніше я у відео зазначав, від 4,8 до 5,5. І, до речі, ще хочу сказати, що іноді буває томат настільки кислий, що він понижає pH самостійно і використовувати лимон вже нема потреби. Ну і тепер, коли у нас вже майже все готове, нам залишається додати агар-агару і ще один інгредієнт – це епін. І якщо ви запитаєте, навіщо епін, то скажу так, що це штучний аналог природних гормонів рослини, які, не пам'ятаю, якось там називаються. І якщо, наприклад, мед і помідор дають їжу та вітаміни, то епін він дає команду вижити за будь-яку ціну. Тож він підвищує енергію проростання, він являється таким антистресовим захистом і він також формує імунітет. Але буде вам порада, якщо ви будете використовувати епін, то ці фласки повинні знаходитися тільки під домашнім освітленням. На сонячні промені бажано, щоб поживне середовище з епіном не попадало. І тепер, коли у нас вже все готово, то доводимо до кип'ятіння. 2-3 хвилини приблизно чекаємо, коли воно кипить, але помішувати не перестаємо. І потім ми починаємо розлив. Розлив, от зараз ви побачите приблизно, яку кількість у баночку я наливаю. Ну, так, десь приблизно півлітрова баночка, десь грам, мабуть, 60-70, ну до 100, мабуть, отак от десь приблизно я лью. Після того, як все залито, ми переходимо до процесу стерилізації. У мене немає, на жаль, автоклава, тож я стерилізацію проводжу у електричній духовці. У мене такі виходять 3 етапи. Всі етапи однакові, але проводити їх потрібно через кожні 23 години. Тож доводимо духовку до температури 121 градус і на протязі 15-20 хвилин тримаємо банки у такій температурі. Після третьої стерилізації у нас поживне середовище майже готово, але йому треба десь 2 тижні відстоятися, бо за ці 2 тижні можливі негативні наслідки. Буває, що десь якісь бактерії залишилися, і тоді ви самі побачите, яка пліснява може з'явитися у цих фласках. Але якщо за 2 тижні у вас все гаразд, то тоді і біжимо збирати насіння для того, щоб його посіяти на наше поживне середовище. Як ви бачите, стигла насіннєва коробочка має такий жовто-коричневий колір. І вона розкривається сама. І в цей момент треба спіймати насіння. На каналі є десь 3-4 відео, де я ловлю це насіння у звичайний А4 листик, який роблю такий кишенею. І в цю кишеню це насіння в мене спадає. А вчені порахували, що такого насіння може бути 5-6 мільйонів. Ну, подальші дії треба, звичайно, посіяти. Я стерилізую насіння у звичайному перекисні водню.
Але дуже важливо це все робити у стерильних умовах. Я зараз для зйомки, щоб вам все було видно, це показую без стерильних умов, але ці всі процедури, от саме пасіву я маю на увазі, треба робити у стерильних умовах. Як я це роблю, хто на каналі давно, ви вже бачили, мені зробили спеціальний такий бокс, де я можу, і є два отвори для рук, де я можу робити такі дії, але я придбав на тему спеціальний такий прозорий бокс, і, мабуть, колись я вам покажу, як я працюю саме в ньому. До речі, на каналі є плейлист, який називається «Розведення орхідей насінням». Там же приблизно біля 50 відео, і ви більш детальніше можете передивитися у тих відео. Тож запрошую, хто не бачив, заходьте, підписуйтесь, переглядайте, це дуже цікаво. Особливо, коли ви вже побачили результат і ваш первісток вже показав свої дуже красиві квіти. Ну, а ми повертаємося до насіння. Коли ми його посіяли, ставимо під звичайні лампи, LED-лампи, можна фітолампи, і чекаємо. Чекаємо, поки ми не побачимо ось отаку зелень. Це почали рости протокорми, для яких ми зробили тільки що з вами всі умови для того, щоб вони виросли. І у цей період їм потрібно дати приблизно 12, а краще 14-15 годин світла і, звичайно, температуру. Ну, в мене температура зазвичай така, як і у квартирі, у звичайних умовах, коли є сезон отеплювання добре, коли бувають перебої погано, але вони витривають. Я вже виростив, мабуть, 4 пари. Ну, не від усіх пар у мене так було багато сіянців, як від кам'яної троянди та Дарвіна, але є і інші рослини, які будуть також ексклюзивними. Ну і я не полишаю цю роботу і продовжую запиляти нові рослини і збирати нове насіння. І ось коли у вас сіянці бувають, ось доходять до такого стану, як ви зараз бачите, іноді я вже витаскую і перевожу у так звані ясла. Ну, тут, бачите, вже є листики, які загибли, вже така фласка майже швидко не будуть рости, тож треба або пересаджувати у іншу фласку, або висаджувати вже у мох. Хоча, наприклад, ось на каналі у Ірини я бачив, що вона пересаджує відразу у кору. Ну, а якщо у вас малята дуже кучно ростуть, то я зазвичай такі посадки розсаджую і ось приблизно ось таким чином, ну, не то, що там під лінієчку, а так десь на кілька сантиметрів одне від іншого розсаджую у нове поживне середовище. Відразу скажу, що і цю процедуру потрібно робити у стерильних умовах. А ось тепер чесно скажіть, чи вірите ви, що ось хтось із оцих ось малюків саме попав до пані Алли у місто Львів. Там він доріс, там він викинув новий квітонос і там він зацвів. Також хочу сказати, що одна орхідея заквітла у Кривому Розі. Також у Києві є орхідея, яка викинула 2 квітоніса
і вже починає наращувати бутони. І також у місті Дніпро теж є орхідея, яка з квітоносом і яка ось вже цієї весни покаже своє обличчя. І я сподіваюся, що всі господарі поділяться зі мною фото та відео своїх орхідей, і ми з вами усі зможемо порівняти все, що у нас вийшло від кросу кам'яна троянда Дарвін. Ну, а я зараз ще хочу вирізати вам шматочок відео, де ці малюки тільки пересаджені у так звані ясла, як я казав, дитячі ясла. І там звичайний мох, під мохом іноді я викладаю дренаж у вигляді або керамзита, або можна застосовувати і будь-які інші компоненти. Тож, сподіваюся, що моє захоплення перейде і на вас, бо дивіться, ось таку купу орхідей дуже буде приємно мати, коли вона підросте, коли вона заквітне. І все це можна робити, не виходячи із дому. Саме тому 3 роки тому назад я і назвав канал Орхідеї вдома. Тож, коло сьогодні замкнулося, ми пройшли всі етапи розвитку орхідей Phalaenopsis, і я сподіваюся, що ви за всю мою цю роботу поставите мені лайк, обов'язково напишете коментар, звісно, поділитеся посиланням на це відео зі своїми друзями-орхолюбителями і, звичайно, будете заходити на канал Орхідеї вдома знову і знову. А на сьогодні всім бувайте! На все добре! До нових зустрічей!